Який функціонал осушувачів? Сучасні осушувачі мають хороший функціонал, розумну електроніку і автоматичні функції. Більшість осушувачів оснащені дисплеїв та кнопками керування. Майже кожен осушувач має вбудований гігростат. Пристрій визначає вологість у приміщенні і показує її на дисплеї. Ви можете коригувати рівень вологості, який вам потрібен. Якщо ви задасте осушувачу певний параметр по рівню вологості, він буде його автоматично підтримувати. При необхідності ви можете коригувати рівень шуму вентилятора, виставляючи швидкість його обертання – від максимального до мінімального. Ви можете поставити таймер на виключення пристрою, виставивши йому певну кількість годин. Пристрій відпрацює заданий час і виключиться. Для легкості використання у осушувачах є режими осушення. В певній моделі ви можете обрати зручний для вас. Електроніка в пристрої справді розумна. При заповненні резервуара пристрій зупиняється і сигналізує вам про це індикацією на панелі або звуком. Такі пристрої мають функцію пам'яті, тому якщо у вас виключать і включать світло, більшість осушувачів даного типу самі продовжать роботу в тому ж режимі, в якому і працювали. Осушувач вам також сигналізуватиме про очистку фільтру приблизно через 250 годин роботи. Але ви також можете слідкувати за його чистотою самі.